як ти Крістонополь мене замахав, блядь, віриш? Тепер гляді оту курва жовтан тут спалив, блядь. Я взагалі перший раз приїхав тут. Курва, ти маєш на жвирці, блядь, 38 барів сукалі. Що ти хера сюди їхав, блядь? Ми їхали на трек з Славіком. Говоришки. А що тобі треба? Він сказав, їдемо на трек. Ні, чекай, сьогодні день шахтера чи що? А ти що, шахтер? Конечно. Де працюєш? На 9 шахті. Де? На 9 шахті. Де саме? Скажи. Ти це саме. 9-та шахта є. Я не шахтер, але я знаю. Підземний, проходка. Підземний на ВТБ. ВТБ? Да. Завтра працюєш. 100%. Віриш мені? 100% не працює. Я тобі можу железо поклеїти. Першого числа я в отпуску. А железно, не железно, то таке діло. За шахтерів это не гребет.